Медіа-центр, третя столиця, клуб авторської пісні співаної поезії Бекінбард, база відпочинку Сен-Тропе. І ваша Валентина Люліч презентуємо новий смачний проект на YouTube-каналі Рівне Лайф. Сьогодні у нас в гостях Володимир Шишкін, риба Сібас і я, Валентина Люліч. І почнемо знайомство, напевно, з нашим основним гостем. Це Володимир Шишкін, який сьогодні нам представить рибу. Я не знаю, де він зранку її ловив, як він її добував, бо для того, щоб її приготувати, її десь треба взяти. Поділіться секретами, де ви отак зранку, в Рівному, в місті наловили рибки. Риба. Тема сьогодні риба. Ловить рибу чи не ловить рибу. Ну, дійсно, щоб її приготувати, її треба мати. Де її взяти, можна наловити. Ми тут на базі Сан-Тропе, можна було б зловити, можна було б купити. Але у нас сьогодні є підтримка, і нам люб'язно надала цю рибу заклад, який називається «Ромбір», який знаходиться на проспекту Миру, 19. Ми з цього почнемо, а потім вже будемо говорити про саму рибу. Риба – це просто і в той же час не просто. Ми будемо говорити, що просто. Ну що риба? Риба і є риба. Навіть ми вирішили не показувати вам, як обрізати плавники, потрошити її треба, вичистити і так далі. Почистити, щоб вона була готова. Можна робити з головою, можна робити з хвостом. Це як за смаком. Якщо була гарненька, на грилю ми будемо готувати, вона буде головою з хвостом. Якщо у вас маленький гриль чи пательня невеличка, голову можна зрізати і хвіст так само. Це такі деталі. Вона фактично вже в нас приготовлена, ну майже приготовлена, тому що вже замаринована. Маринуємо ми її дуже простим способом. Це перець, сіль, лимонний сік і розмаринчик. Оце ми тут його вкладаємо. Не просто в тому, що не треба її довго тримати, бо сіль, вона якщо довго, то може бути не таке м'ясо. 15-20 хвилин достатньо, щоб риба вже замаринувалася, полежала, і вона вже готова для того, щоб її просто подавати, не подавати, а ставити на вогонь. Буквально можна 15, не більше хвилин з одного боку, 15 хвилин з іншого боку. Для наглядності у нас тут ці всі спеції представлені. І фактично ми зробимо 3 порції в повному комплекті, як воно подається в тому закладі пивному, де готується рибу, який називається «Ромбір». Власне, що я можу ще? Можемо приступити. Що можна ще додати, що риба дуже корисна, в ній багато є корисних речовин, вітамін Е, токоферол, там фосфор, селен. Для мене, людини вже трохи в роках, це дуже важливі речі, щоб підтримати організм. Так, з рибою ми познайомилися. Так. Це Сібас-1, Сібас-2, чи там вони Катька, Манька? Я забув сказати, мабуть, що риба називається Сібас. Це така сорт риби, який дуже розповсюджений зараз в світі. Можна в дуже багатьох ресторанах світу, Європи, Америки продають запечену рибу Сібас і риба Дорадо. Вони такі найбільш... І обидві продаються в підприємстві «Ромбір». Для приготування сібаса печеного потрібні такі інгредієнти. На одну рибину сібас – лимон – 1 штука, лимонний сік – 70 мл, оливкова олія – 120 грамів, часник – 2 зубчики, масло вершкове – 50 грамів, перець чорний, зелень, сіль та свіжий тмин додаємо за смаком, розмарин – 4 гілочки для декору страви. Ви більше любите говорити чи готувати все-таки? Хороше запитання. Готувати я люблю, і для гостей, і для себе. В основному готувати, чесно кажучи, я готувати навчився, коли вже перестав бути ресторатором. Тому що ресторатор – це керівник. Вони кухарі працюють, їм треба забезпечити, і вчитися в них можна, але все одно якийсь нюанс, що кухар ніколи не відкриє, якщо рецепт комусь там пише. Зараз готую для себе в основному. Колись це був ресторан, не будемо казати який, це було давно.
От, просто намеком скажемо, що в приміщенні цього ресторану зараз і знаходиться підприємство «Ромбір». Колись там був ресторан, який працював і де я вчився цьому своїх кухарів. Пропоную, я знаю, що чоловіки, вони не люблять, коли жінки говорять. Ну, я мушу сьогодні говорити, я перепрошую. Але коли чоловіки готують на кухні, вони завжди потребують якоїсь підтримки і допомоги від жінок. Тому я готова сьогодні вам подавати ножа, вилочки, кажіть, командуйте, ну, але між іншим я хочу все-таки познайомити телеглядача, познайомити рівнян, може не тільки рівнян, це ж нас будуть дивитися далеко за межами Рівні. Хочу познайомити з автором, виконавцем Володимиром Шишкіним, який стояв все-таки іще на самих початках організації такого бардівського руху авторської пісні в місті Рівному. І мені здається, було б цікаво і мені, і глядачам почути, як все починалося. Ви командуйте, пропоную такий варіант. Ви командуйте мною, я задаю питання, я буду готувати, а ви розказуйте. Давайте ми вам поручимо, Валюша, ми поручимо дуже просту жінці. Оце у нас буде порційний лимон при подачі. Його треба розрізати просто на 4 частини, це буде долька лимону. Я буду довго Що різати, стосується щоб ви розказали щоб я про всю історію. обережно, бо ніж дуже такий професійний. Це хороший ніж, про нього варто навіть пару слів сказати. А що стосується бардівського клубу, то не то, щоб я був у істоків. Коли я туди попав, десь від 76-му, можливо, 87-му році, він вже існував. Вже були там такі імениті, знамениті сьогодні автори, як Валера Марченко, Лідія Гальонко. Я ніколи не був бардом в чистому розумінні цього слова, тому що я собі сформулював, що я якби такий прихильник і збирач авторської пісні, яка мені подобається, і намагаюся її виконувати, те, що мені подобається. Власне, і все. Клуб існував досить довго. А де ви збиралися? Ми збиралися так, в основному, такий довгий період. Був період, коли то там. На Поштовій, там був такий підвальчик, нам давали його якби в оренду, і ми там збиралися раз на тиждень. Це було дуже цікаво, проводили вечори, було нас там, це були молоді роки, 86-87 рік. Власне, і все. Я з тих пір, а попав я туди, мені мій друг сказав, що ти студентські такі туристичні пісні співаєш, зайди до них, тобі там буде цікаво. І це був новий такий період, коли я вже собі купив першу таку більш-менш прилічну гітару, почав вчитися на ній прилічно грати, і якось виконувати пісні. Я бачу, в нас сьогодні також є гітара, це яка у вас по рахунку? Друга. Друга, як жінка? Ні. Я шуткую. Можливо. Я шуткую, звичайно. Нова гітара завжди така трепетна. Так, ви командуйте, я далі буду накривати, готувати, а командуйте і розказуйте. Ще у нас повинна бути приготовлена картопля, до цієї подається молода картопля, дуже просто з картоплею почистити, її відварити і подавати. Бажано, щоб вона була не дуже крупна, це якби в комплекті. Ми можемо, в принципі, або ще щось розказати, або показати, що ми тут солимо, умовно так кажучи, вона вже солена, готова. Сіль, перець і розмарин всередину. Зверху ми його не даємо. Скажіть, які інгредієнти входять в сам маринад? То, що, напевно, цікаво, людям все-таки цікаво знати секрети таких кулінарні такі секретики, які б могли би допомогти. Нема секретів, все просто. Риба. Просто так для такого, якби трошки ускладнений варіант, це розмарина віточка. А так сіль, перець і лимон. Лимона трошки соку, бо довго не можна його лимоном. Скільки часу ви маринуєте? 15-20 хвилин риба. Якщо довше, час це вже довше не треба. Вона досить швидко робиться, і всі ці кухарі знають, що не перетримувати, не переусердствувати, як кажуть росіяни. І як бардом можу спитати, які пісні ви в компаніях співаєте, коли їсте все-таки спочатку їмо, потім співаємо.
Не знаю, які. Ну, просто я належу до того покоління, який співав пісні ще старих тих часів радянських бардів, які це тоді в наші часи ще, ну, часи брежнівські, скажімо, чи пізніше. Це була така отдушина, душевна, духовна, ментальна. От, мої любимі автори були це Візбор, Олександр Дольський, Іващенко Васильєв. Це всі якби російськомовні. Українські я трошки вже так почав переходити на українську, і ми виконаємо тут, коли дійде до взяти в руки гітару, декілька пісень. Я почав збирати пісні україномовні, коли вже з 2014 року. Коли вже це стало дуже актуально. От, і ми тепер дуже, ну, автор, якого я поважаю, його вже нема в живих, Житомира, це Володимир Шинкарук, ми його пару пісень заспіваємо. Нюанс в тому, щоб не було відкритого вогню. Кожен, хто робить шашлики, хто робить рибу на що завгодно на грилі, відкритого вогню не повинно бути, з ним треба боротися, трошки поливати його, якщо він виникає. Власне, це обще місце, скажімо так. От. І ми... Як жінка, не треба її боятися, коли вона гаряча, її полити, і все буде добре, так? Цілувати треба. Як викладати правильно рибку? Просто викладати. Я не знаю, як правильно. Ми просто виклали її так, щоб трошки був проміжок між ними. Можна плотно робити, якщо їх багато, але я роблю так, щоб був проміжок, щоб воно трошки... Тут у нас така решітка, що можна регулювати товщину. Рибка досить така плотненька. От, ми її прижмемо трохи. І... Бачите, треба прижати рибку. Ну, для прижати того, рибку, так. Да. Щоб вона гарно спеклася, її треба прижати. Я ж кажу, як жінка, і на вогонь зразу. Так. Ну, ми все якось сповзаємо на таке щось інтимне, еротичне. Я хочу вас... Риба, птиця, молодиця, чи щось таке. Ну, мені цікаво ж також, як жінці, знати ваші якесь інтимне життя, якесь... Яке інтимне життя в моєму віці? Про що це? Якісь такі подробиці з життя. Воно ж цікаво знати. Ну, я можу сказати, подробиці такі, що люба жінка любить рибу. Якщо ви запросите жінку на побачення на рибу, та ще, можливо, під пиво, та ще й з картопелькою і власноруч приготовленою, то все буде добре. Сьогодні такою як щасливицею стала я. Так, все. Ну, скільки часу? Єдиний нюанс тут тільки такий, треба дивитися, відходити не можна. Це головний рецепт будь-якого приготування вдома, не вдома. Просто виконувати рецепт і не відходити. Це головних два принципи. Якщо тільки відвернувся, там десь щось виникло і все, пішло-поїхало. Ну, 15 хвилин. Ну, треба дивитися, на якому воно буде стані. Потім ми її перевернемо. Буквально це риба не любить довго. Щоб її не перепалити, оце на маленькому вогні ми її так зробимо. Можливо, не відходячи від мангала, у вас була така передача колись, я пам'ятаю, давно-давно на радіо. Як то вона називалась? Нагадайте нашому слухачеві, глядачеві. Ну, це якраз розвиваючи цю тему, про яку тільки що говорили. Програма була дійсно на радіотреку. Вона називалася «Любов і голод. Еротично-кулінарне путешествие», тоді російськомовна вона була. Досить довго, які роки, 2006-2007 приблизно. Це основою була книжка, яка так і називалася, Іллі Ларисона, знаменитого зараз на всьому постсовєтському просторі шеф-кухара. Він тоді досить часто був в Рівному, і він закінчував в Рівному кулінарний технікум. Він знаменитий. Зараз в Росії він дуже знаменитий. І племінниця його в моєму ресторані працювала. Він подарував мені книжку, яка називалася «Любов і голод. Еротично-кулінарне путешествие». І я з його дозволу з цієї книжки витягував тексти, і ми робили такі програми, щоб приготувати таке, щоб хотілося і моглося. Там все, що завгодно, будь-який продукт можна обіграти. Навіть помідор, який не має ніякого відношення до еротики, все одно якось можна обіграти як помідор. Наприклад? Ну, наприклад. Ну, та ж сама риба. Ага. Вітамін Е, токоферол – це вітамін секса. Фосфор, щоб в очах не було дуже темно, тож в темною все робиться. Сьогодні все провіримо. От, селен – це теж дуже великий. Афродизіаки. В рибі, ну я не знаю, афродизіаків дуже багато, я всі інгредієнти не пам'ятаю. Чи там наші афродизіаки не горять? Там, ні? Ну от ми дивимося, чи вони не горять.
ну вже можна перевертати. Заболтались ми з вами. От, наприклад, от той же самий віточка розмарина. Це все афродизіаки, чеснок афродизіак, і про все можна говорити. Але зараз у нас тема друга, у нас тема бардівська пісня, а не кохання. От, хоча, як можна кохання відділити від бардівської пісні? Як пісню від кохання, я не знаю. От, можна пару слів ще про рибу сказати, такі нюанси якісь, ну, може комусь допоможе. Оскільки у нас тут ромбір, то можна приготувати рибу, наприклад, в пиві. Це дуже такий, ну, потужний буде продукт. Просто в пиво з перцем на якийсь час світле пиво, звичайна сільодка. Оселедець розморожується, погружається, вона набуває такого досить специфічного смаку і стає набагато м'якшою. Якщо у вас рибка трошки, ну, про пиво закінчу. Перш ніж туди погружати рибу, його треба прокип'ятити, бо там є і вона пиво газоване, і трохи спирту, її прокип'ятить, лавровий лист, перцю, і виходить, ну, супер. Ну і ковточок іще з собою. Можна. З простої риби можна зробити простеньку, але дуже ефективну страву для своєї коханої чи коханого. От. Можна ще щось таке придумати, якщо вона трошки, ну, як це казав один мій знайомий, риба повинна пахнути морем. Якщо риба пахне рибою, то це вже не свіжа риба. Да, риба наша вже практично готова, я її навіть зняв з углів. Ми тут трошки заговорилися, але думаю, що там все нормально. Вона така корочка є, апетитна, така, то що треба. От, ми зараз її будемо сервірувати. От. Покажіть, мої руки в ваших руках. Давайте ми сюди положимо. Давайте, я вже тут вам, бачите, приготувала лимончик. Так. Можна розкласти так по лимончику гарненько. Оце нам теж надали, замість хліба подають в закладі ромбір такі хлібні палички. Правда, я забув спитати, як вони називаються, але дуже гарно виглядає. Дякувати спонсорам, вони дали рибу досить, ну, немаленьку. Да. Якщо там в ресторанах ціна на рибу ставиться в меню на 100 грам, що буває, що попадає клієнт, думає, що це за порцію. Оця у нас не дуже взялася. Як кажуть, досвід не проп'єш. Це точно. Це не соус, це вершкове масло, в якому змішане з тим'яном, лимонною цедрою і спеціями. І прямо на гарячу рибу ми його отак подаємо, розмазуємо. Ножем то не дуже воно. От. І воно повинно розтанути. І ще можна рибу, якщо вона не дуже досмажена, в фольгу і в піч, якщо ви вдома. І тоді воно це масло розтікається і виходить, ну, зовсім інший смак. Вершкове масло, ну, як може бути погано? В одному ресторані на морі я прочитав меню, що написано було дослівно: сьогодні ми зловили і приготували для вас таку-то, таку-то рибку. Ми приготували для вас риба сібас. Попередньо розігріти гриль до 240 градусів і дати рибі нагрітися до кімнатної температури. Це допоможе запобігти прилипанню до гриля. Приправлену вказаними інгредієнтами рибу викласти на гриль на один бік і смажити 6-8 хвилин. Лишити страву відпочити на 3 хвилини. Після гриля по готовності викласти на рибу шматочок вершкового масла, змішаного з цедрою лимона, часником, перцем та зеленню. Смакує сібас печений з молодою картоплею та в хорошій компанії. Переходимо до тої частини, яка називається «Люблю повеселитись, особливо поїсти». Як говорить, казав Вінні-Пух. Так, ви робіть, я буду повторювати, як правильно їсти рибу. Я правильно тримаю, лівому, вправому. Як правильно їсти рибу? Правильно їсти рибу з задоволенням. Голову відділить. От, хтось любить шкіркою. Я не... Ромбір що робить? Ромбір подає, і ми приготували рибу з хребтом. От, хоча більш прикольно було б приготувати рибу, особливо якусь елітну. Ну, це теж елітна риба, там форель, без хребта готується, буває риба, можна повитягувати, і тоді воно прикольніше.
і смачніше. Так. Просто робимо, фактично, якщо блюдо дозволяє тарілка, то треба просто її розвернути і витягнути цей хребет. Ага. А там же, якщо є кісточки, нема кісточок, вже там треба можна їх руками вибирати і так далі. Угу. От, власне, І приступаємо до таїнства. таким чином. Таїнство, ні, почекай, до таїнства ще рано. Ми беремо ножик, ложимо, беремо таку штуку. Ой, І ой, оце ой. останній штрих. Той Давайте був розмарин, синхронно. останній штрих, да. Синхронно Поливаємо ми це лимонним робимо. соком. От тепер він вже дуже доречний, Ага. коли вже риба приготовлена, лимонний сік підкреслить смак, викликає апетит, слиновиділення. Ось я зміг сказати такі слова. Все, можемо їсти. Все, давайте. Так, і поки я пропоную, гості буде незгідний. Допоки я буду їсти рибку, я пропоную нашому гостеві все-таки заспівати. Ми ж маємо почути Володимира Шишкіна і його бойову подругу, гітару, яка біля нього сьогодні пробула всю передачу. Так. Але ще поділюся одним, одним приколом. Якщо у вас ви їли рибу, а потім треба йти до інструмента, а помити руки нема де, то просто берете акуратненько, споласкуєте. Воно знімає запах і знімає жир. Правда? Так робимо на природі. Нічим так не змиєш, як пивом, оцей жирний цей. І поки ви берете гітару, історія знайомства. Знайомство з чим? З гітарою. З вашою Цією? подругою. Цією. У мене було дві подруги гітари, скажімо так. Першу подругу я тоді ж купив в 86-му році. Моя однокласниця мені прислала, вона працювала в Києві, в Міністерстві торгівлі, і там поїздом передали за 60 повноцінних радянських рублів, мені прислали чеську кремону. І тоді це було дуже хороший рівень. А вже їй скільки, 86 рік, то виходить досить вже дівчинка-гітара така солідного віку. От, вона побувала там і в кострах, і в походах, і так далі. А це недавно мені захотілося, я купив собі нову. Це хорошого рівня, хоча виробництво, воно дизайн і розробка американська, виробництво китайське, фірми Walden. Я її трошки так би вистраждав, вона висіла там в магазині така запилена, вже давно висіла і за неї забули. Але коли вона мені попала в руки, мені щось здалося, що це іменно те, що мені треба. І я сторгувався з продавцем, він мені дуже уступив, і мені прийшлося її віддати майстру в руки, він її довів. І я просто зараз тішуся з цього інструмента, тому що він фактично має вищий рівень, ніж я як виконавець. Мені треба, я вже реально пішов вчитися і грати на гітарі до майстра, тому що я не дотягую до цього інструмента своїми здібностями. Отак от Тепер ми вийшло. хочемо отримати насолоду від вас. І знову дощ, свинцевий дощ над світом, а світ сумний і без любові темний. Ідуть у вічність, гинуть наші діти, лиш тільки б недаремно, недаремно. Ідуть у вічність, гинуть наші діти, лиш тільки б недаремно, недаремно. Долі кулями роздерті, біль у серці не затих. І сьогодні наші мертві, неспокійні за живих. Лиш тільки б недаремно, недаремно, летять їх душі в небо журавлями і проростають крізь холодну землю сумними обелісками і хрестами. І проростають крізь холодну землю сумними обелісками і хрестами. Долі кулями роздерті, біль у серці не затих. І сьогодні наші мертві, неспокійні за живих. Лиш тільки б недаремно, недаремно, летять їх душі в небо журавлями і проростають крізь холодну землю сумними обелісками і хрестами. І проростають крізь холодну землю сумними обелісками і хрестами.
Ну, назви пісень у них, я так поняв, не було, і вони мене називалися по першій строчці. Друга пісня така з дивною назвою «Я у ліжку на півсні», але це теж серйозна пісня воєнної тематики. Я у ліжку на півсні, і життя моє шкереберть, крови з рани спинили мені. Та чи зможуть спинити смерть? Та чи зможуть спинити смерть? Ну а поруч лежить комбат, в лихоманці 4 дні. Я шепочу, тримайся, брат. На війні воно, як на війні, на війні воно, як на війні. Лупить залпом ворожий град, сонце вибухом у вікні. Що поробиш, терпи, солдат? На війні воно, як на війні, на війні воно, як на війні. Я у ліжку у напівсні, і життя моє шкереберть, кров із рани спинили мені. Та чи зможуть спинити смерть? Та чи зможуть спинити смерть? Третя пісня групи, української такої групи ЮКУ, яка була теж написана в 2014 році, іменно для підтримки воїнів. Я її десь нарив десь в Ютубі. Тоді я шукав такі українські пісні на військову тему. Розриває ланцюги в душі на ланки, в ефірі сльози, що волаєш, Отче наш, і вже припала в скрині пилом вишиванка, і світ розділений на їхній і на наш. Сидиш у тамбурі і думаєш, як жити, від файки очі застеляє до сльози. Та скільки ж можна вже собі могили рити, коли чорти плюють на твої образи? Війна, курва! Гра музика, та не хочу того свята, ніби свято, але хочеться кричати, обирати або жити, або вмерти. Але я впертий, війна, курва, і вона вже не де юре, а де-факто. Що поробиш, буду битись без антракту, обираю, хочу жити, та гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай, гей. Коли є лють у серці, там нема любові, та не зважаєш, що в очах пече пісок. З колін вставали караокі чорноброві, співали так, що пронизало до кісток. В карманах кулі, сигарети та ікони, і в соцмережах пару слів і чорний дим. Заграли струни та зазвонили дзвони. То моя хата, це мій Єрусалім. Війна, курва, гра музика, та не хочу того свята. Ніби свято, але хочеться кричати, обирати або жити, або вмерти. Але я впертий, війна, курва, і вона вже не де юре, а де-факто. Що поробиш, буду битись без антракту, обираю, хочу жити, та гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай, гей, давай, набої подавай, гей. Ну ось і все. Рибу з'їли, тарілки облизали. Вам готував сьогодні Володимир Шишкін, допомагала Валентина Люліч. Підписуйтесь на наш канал Рівне Лайф, тисніть дзвіночок. Чекайте нових смачних зустрічей, цікавих гостей. Кохайте, готуйте, співайте.